якщо ми б не вдержали цей напрямок, далі був би Київ, а далі було б уже хто знає, що було б далі. Пропускати далі Києва – це моральний дух би багатьох кого впав. Ми не мали права їх пропустити. У нас вийшло. Ворог кинув всю еліту, що в нього була. Тут з періодами воювали 76-та, 98-та воздушно-десантні дивізії, це еліта ВДВ. Тут потім підійшла 155-та бригада морської піхоти і сили спеціального призначення. Знали, я кажу, люди, тобто супротив людей. Я кажу, тут стали всі на оборону Києва, стали всі. Навіть людина, яка щойно взяла до рук зброю, автомат, вона стає на рівень, а може вище навіть того десантника, навіть того спецназу, якого там вчили вбивати, наступати, що там друга армія світу, вони казали. Він стає краще нього, тому що він захищає свою домівку, захищає свою землю. З нашого флангу залишилося 5 чоловік. І в п'ятьох ми здержали свій фланг. Ми знали, що нам треба втримати цей напрямок любими способами. Слава Україні!